29 мая. Взорвали только что наши ополченцы вертолет. Червоний Молочар. Ну, по времени не знаю, наверное, около часа. Ось такий вертоліт Мі-8. Після виконання бойового завдання він здійнявся у небо. За лічені секунди у нього поцілила зенітна ракета. На борту було 14 військовослужбовців. Невдовзі стане відомо, серед загиблих генерал-майор Сергій Кульчицький. Це сталося 29 травня. Наступного дня він мав повертатися додому. Єдиний, кому дивом вдалося вижити, пілот Олександр Макеєнко. Він переніс вже 14 операцій. День звичайний, робочий, як завжди був. Прилетели к штабу, получили задание. С нами Сергей Петрович Кульчицкий, он уже не первый раз с нами летал. Маршрут визначений. Розгрузилися на 6-му блокпості. Потім перелетіли на 5-й. Забрати нацгвардійців, у яких була ротація. С Кульчицким я познакомился уже в штабе АТО на Ізюмі. Это 22 числа было, 22 мая. Я никогда не мог подумать, что вот так человек, генерал такой должности, летал. Он выходил, он общался с ребятами, именно у них информацию узнавал, не по телефону, ничего. Волонтер армії СОС Юрій Касьянов допомагав в організації підготовки 1-го резервного батальйону, забезпечувати амуніцією і провізією. Він часто літав з генералом на блокпости, знав його особисто. Интересно тут то, что раньше, до того, как он начал работать с 1-м батальоном Национальной гвардии, он тренировал бойцов-ВВшников. Тут такая коллизия. Бойцы-ВВшники стояли на Майдане против майдановцев, которые потом эти майдановцы пошли служить как добровольцы в 1-й батальон Национальной гвардии. У своєму останньому інтерв'ю одному з видань Сергій Петрович сказав: «Сейчас мне дали в подчинение этих людей с Майдана, и у нас сразу сильное непонимание друг друга. Они видели во мне врага изначально». Втім, генерал-майор ніколи не ділив нацгвардійців на своїх та чужих. Для нього всі вони були патріотами, і він прагнув зробити з них боєздатних дисциплінованих солдатів. Він особисто розподіляв наш час, доводив нам ті заняття, які повинні були в нас проходити. Ну, займався організацією всього того навчання, яке в нас проходило в Петрівцях. Зовсім скоро 1-й резервний батальйон покаже свої успіхи, а генерала Кульчицького на полі бою називатимуть батьком. Замість сидіти у розкішному кабінеті, він був у зоні АТО зі своїми бійцями. Якщо брати на прикладі цей блокпост, на якому ми знаходимося під Слов'янськом, це перша людина, яка зайшла на цей блокпост і організовувала тут нашу охорону після того, як його 2 травня відбили від сепаратистів. Самі ж нацгвардійці кажуть, він був вимогливим як до себе, так і до підлеглих, при цьому справедливим. За це його поважали солдати, офіцери і керівники. Офіцер, який любить свою роботу, він тому, чому навчав людей, він разом з ними виконував в зоні АТО. На честь його, моїм наказом, 1-й батальйон резервістів Національної гвардії є батальйоном імені Сергія Петровича Кульчицького. Генералу Кульчицькому був 51 рік. Разом з дружиною Надією у шлюбі прожили 29 років. Виховали сина, дочекалися онука. Сергій Петрович рідко з ним бачився і дуже скучав за малим Сашком. Говорили завжди, що про сімейні справи, як мої квіти, що зацвіли, що я на вулиці їх вирощую постійно. Про побутові, про Сашка нашого, як він гарно грався. А Сашко, що останні в шині, то прямо той телефон так аж до вуха, що прижимав, слухав дідуся. Дитина, наче щось відчувала. Так він завжди в чим тікає, завжди, що неуважний, що розмовляє з дідом. А це діді, що той телефончик прижимав. І Сережа тішився цим всім. В АТО Кульчицький пробув майже місяць. Його зміна вже закінчувалася. Він щодня телефонував додому і обіцяв повернутися. Пілот Олександр Макеєнко згадує. Все, як звичайно, сіли, закрили, без виключення, произвели взльот. Сергій Петрович Кульчицький був одним з небагатьох бойових генералів. Під час польотів він завжди любив сидіти біля дверей ось на такому відкидному стільчику. Це було його улюблене місце. –
Це відео останнє, зроблене якраз Юрієм Касьяновим на борту Мі-8, коли вони літали разом. Отличний мужик був, от і все. Таких мало. Погиб він, тому що от такі отличні мужики чаще погибають, тому що вони завжди в перших рядах. Пілот Олександр Макенко відтворює у пам'яті останні хвилини польоту. Призвели взльот на обратний маршрут сталі. Там на горі большая, така висока леп йде. Через нее только перескочили, спустились до заданной нашей высоты, около 20 метров было. Произошел взрыв. Далі відлік пішов на секунди. Пілот до останнього намагався щось діяти. Пламя в кабіні було. Загорілося сразу. Спів мені потягнути ручку на себе, але вже не бачив нікого, я не бачив Сергія Івановича, Сережа. Генерал-майор Кульчицький військову службу розумів по-своєму. Він завжди був у перших рядах, він завжди був на передовій зі своїми солдатами. Разом з ними він і загинув. Генерал Кульчицький не беріг свій лампас в штабних кабінетах. Він був на броні БТР зі зброєю по руках. Україна втратила не просто патріота свого народу. Обривалося життя фахового командира, справжнього бойового генерала.